Найбільше гірське озеро України – Синевир – рекордно обміліло через засуху. Рівень води впав до історичного мінімуму. На Синевирському острівці є позначка, що показує на рекордний мінімум, до якого опускається позначка рівня води в озері. Вона зафіксована влітку 2005 року. Залежно від погодних умов, рівень Синевира коливається. Зазвичай живлення йде трьома струмками. Ранньої весни спостерігається масовий приплив води до озера через танення снігів у горах. Менший за обсягом води, але так само потужний приплив води фіксують також восени, коли задощить. Утім, за словом експертів, Синевир стане повноводнішим уже незабаром. Уже почалися грозові дощі, це додає води в екосистеми. Тож восени озеро стане більшим за рахунок сезонних дощів.